У офісі президента закликали російських окупантів зняти форму та забути про Україну. Про це Михайло Подоляк заявив у Твіттер. У дописі йдеться, що епідемію технічних аварій на військових аеродромах в Криму та Білорусі російським військовим варто розглядати як застереження згори. Радник керівника офісу президента наголосив, що ані в окупованому Криму, ані в окупованій Білорусі росіяни не зможуть почуватися в безпеці, адже карма знайде їх всюди. Зазначимо раніше Подаляк заєв. Вив, що Україна не причетна до вибухів в тимчасово окупованому Криму.